Тривалий час шестеро осіб, які входять у злочинне угрупування, торгували наркотиками. Психотропи розповсюджували у місті Чоп, а також в Ужгороді та районі. Затримали бандитів на Гарячому 8 березня. Тоді ж суд ухвалив взяти затриманих під варту з можливістю внесення застави, сума якої варіювала від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. Але вони оскаржили це рішення. Закарпатський апеляційний суд залишив тримати фігурантів справи під варту, але зменшив суму застави для двох з них. Тепер підозрювані можуть сплатити по 380 тисяч гривень замість 760 тисяч кожен. За словами судді, у цих випадках правоохоронці не навели аргументів, які б слугували обтяжуючими обставини, щоб залишити рішення першої інстанції без змін. На наш погляд, вона була визначена надмірно високою, явно непомірною для одного і другого підозрюваного. А сенс застави якраз тому і полягає, щоб людина дочекалася суда над собою, все-таки не в умовах слідчого ізолятора, ізоляції від суспільства, а в більш-менш звичних для себе умовах. З огляду на важкість злочину, у прокуратурі категорично не згідні з ухвалою, адже досудове розслідування ще триває. Проте рішення суду оскарженню не підлягає. Встановлюється також коло інших осіб, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину. Прокурором також наводились такі факти, аргументи про те, що це от злочинне угрупування, воно є сталим, з чіткими сталими злочинними зв'язками, з чітко розподіленими ролями. Є ризики, які свідчать про те, що можуть впливати підозрювані на хід досудового розслідування. Буквально днем раніше суд розглядав апеляцію адвоката одного з організаторів злочинного угрупування, але позов захисту суд не підтримав. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника адвоката Геральського інтересу підозрюваного Горвата Івана Людмиловича залишити без задоволення. Тут є виняткові обставини. Чому? По-перше, ця особа вже судима за аналогічний злочин. По тим даним, які ми мали, видно, що саме ця особа є джерелом цих засобів для решти підозрюваних. Ще двом спільникам суд також зменшив заставу, яку обоє сплатили одразу ж. 36-річна жителька міста Чоп, організаторка збуту, вийшла під заставу близько 380 тисяч замість 960, а 38-річна ужгородка замість 480 тисяч внесла 153. Закарпатський апеляційний суд розглядатиме позов ще одного підозрюваного.